Це алея дерев біля 32-ї школи. Тут працівники комунального підприємства «Благоустрій» зробили омолоджувальну обрізку трьох десятків лип та шовковиць. Ці дерева, вік їх, вони були висаджені в 60-х роках, їм 60 років. Згідно правил утримання зелених насаджень, це вже є вік, вікова межа цього дерева. Дерева, які вже досягли своєї вікової межі, щоб їх не видаляти, ми їх кардинально так обрізали, ну, дали їм друге життя. Нічого страшного, такі обрізки немає. Хоча, якщо дивитися по букві закону в правилах благоустрою, це деякі порушення. Спиляли від 50 до 80% крони дерев, каже керівниця громадської організації «Озеленення Кропивницький». У нас міська рада буквально оголосила війну деревам. Як може таке бути в місті, в якому така складна екологічна ситуація? Та й взагалі зараз є клімат змінюється, важко людям дихати в цих запилених містах. Замість того, щоб їх захищати якось, насаджувати більше дерев. У нас навпаки, ти приходиш на розкішну там зелену алею і бачиш на тому місці от обрізані стовпи. Чи правильно обрізали дерева біля 32-ї школи, розповідає декан природничого географічного факультету педуніверситету Олександр Гулай. Згідно правил утримання зелених насаджень, в принципі, порушень немає. Липа добре витримує даний вид обрізки. Ось відновлення відбудеться. Єдине питання, чи можна було обмежитись, наприклад, обрізкою помірною, а не сильною. Це станція юних техніків. Тут обрізали два десятки дерев. Ми бачимо також дуже сильну омолоджувальну обрізку, необхідність якої викликає великі сумніви, тому що дерева не досягли вікової зрілості раз. Не видно по них, що в них якось сповільнився ріст, це два. По-третє, даний вид дерев, клен гостролистий, вони дуже погано її переносять. Так що в цьому випадку це неприпустимо, це дуже грубе порушення і, скоріше всього, дерева впродовж декількох років цілком можуть загинути. Депутат міськради Олександр Церті показує проект мораторію, який він зареєстрував у міськраді. Перший – це накласти мораторій на 2 роки на омолоджувальну обрізку дерев. Відразу скажу, що цей пункт не стосується ситуації, коли треба зробити обрізання або видалення аварійних або потенційно небезпечних дерев та зелених насаджень. І другий, найголовніший пункт – це, власне, створення порядку, який би чітко врегулював процес такої омолоджувальної обрізки дерев, щоб ми з вами не спостерігали за тим, як знищуються по суті наші дерева в місті. Для цього має бути створена широка робоча група, це передбачено проєктом рішення, і в цю робочу групу мають війти фахівці, експерти, представники профільних організацій, депутати і громадські активісти. Цей проєкт рішення розглядатимуть на наступній сесії міськради наприкінці квітня. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, новини.